Смертельна ДТП трапилася у селі Бишків, що на Львівщині. Від отриманих травм на місці трагедії загинула 5-річна дівчинка. Транспортні засоби зіштовхнулися 23 жовтня приблизно о 5 вечора. 24-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, коли виїжджав з подвір'я на проїзну частину дороги, скоїв зіткнення з скутером «Вайпер», яким керувала 32-річна його односельчанка. Водійка скутера не травмована, але на місці трагедії загинула її 5-річна донька. Малеча їхала разом з мамою. Керманича ж ВАЗу поліціянти затримали. Йому загрожують до 8 років за ґратами. Нагадаю, 20 жовтня Кабінет міністрів вніс зміни до правил дорожнього руху. Відтепер заборонено перевозити неповнолітніх на задньому сидінні мотоцикла чи мопеда.